У Ковелі сталося ДТП. Водій легковика збив двох жінок. Аварія трапилася 4 вересня близько 21 години. 49-річний водій Тойота під час повороту на пішохідному переході здійснив наїзд на 39-річну жінку та її 18-річну доньку, які переходили дорогу. Обидві пішохідки отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до місцевого медзакладу. Деталі аварії встановлюють.